Обмін контактами – живе спілкування між студентами і роботодавцями. Нині економічний університет згуртував під одним дахом 40 різних компаній. Були представники торгівлі, банківської сфери, страхування, туристичного бізнесу, IT та багатьох інших сфер. Здесь как раз на вот этой ярмарке вакансий объединяются интересы работодателей и интересы студентов и будущих выпускников. Ярмарок вакансий тривав 3 години, і за цей час його відвідали кілька сотень студентів. Випускники шукали вакансії на повний робочий день. Молодшокурсників цікавила виробнича практика і неповна зайнятість. У нас в кінці 3-го курсу буде практика працювати, то есть, как бы уже ищем, рассматриваем варианты какие-то на будущее. Ну и, конечно, хотелось бы все-таки получить действительно практику, какие-то навыки при этом. 4-й курс уже стоит подумать о своем будущем, так как у меня есть свободное время, я учусь 2-ю смену с 2 до 7, то есть с 9 до 2 я могу работать. Компанії охоче спілкувалися із студентами. Дехто пропонував заповнити анкету одразу в електронному вигляді. Мовляв, це мінімізує кількість помилок у контактних даних. І нове знайомство точно матиме продовження. У нас доволі велике кількість студентів працює, тому буває, приходять утром, уходять днем на пари, на лабораторки, закривають все і приходять обратно к нам. Тобто у нас жорстких програмок немає, але желательно працювати 8 часов в день, 40 часов в неділю. Значна кількість компаній є постійними партнерами економічного університету. Установи співпрацюють на офіційному рівні. У ХНЕО позитивно ставляться до студентів, які поєднують навчання із роботою. Одна справа – працювати, а інша справа – проходити практику. Я за річ, якщо вони почнуть працювати з 2-го курсу, так то там нічого особливо не буде, тому що треба дещо не по спеціальності, то це буде таки шкодити навчанню. А якщо вони починають по скороченому дню працювати на 4-му курсі перед захистом роботи, нічого страшного в цьому немає. Більшість студентів сюди приходять, починаючи з 2-го курсу і закінчуючи вже 5-м, 6-м курсом, і ще для себе роботу, і багато знаходять, дійсно, тому це дуже корисно. Харківський національний економічний університет імені Семена Кузнеця постійно працює над розвитком і працевлаштуванням своїх вихованців. Віднедавна студенти проходять психологічні тести, які виявляють їхні схильності і здібності. А незабаром в університеті збираються запустити спеціалізований сайт для пошуку роботи.